Отже, шановні друзі, а ми повертаємося з вами на стадіон Славутич Арена. Телеканал Z у прямому ефірі показує матч 25-го туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги, в якому запорізький «Металург» приймає футбольний клуб «Нікополь». За лічені секунди вже команди з'являться на поле. Я нагадаю, що після першого тайму рахунок 2-0 на користь запорізького «Металурга». Спочатку Семен Дяченко реалізував пенальті, а потім Вадим Воронченко подвоїв рахунок, перекинувши м'яча через голкіпера гостей Богдана Петриченка. Ось бачимо зараз вже «Металург» повертається на поле і очікуємо тепер команду гостей. Так, вони теж з'явилися. У першому таймі з центру поля розпочинали гості, тепер черга «Металурга». Ну, я скажу, що у першому таймі відбулася одна заміна, вона була у складі «Металурга». Зазнав пошкодження Дмитро Олійник, номер 99, і його замінив Юрій Сачко. Ну, а поки команди готуються розпочати матч, я ознайомлю вас зі складами граючих сьогодні команд. І ось зараз ми бачимо заміна у складі нікопольського клубу. Поле залишає 19-й номер Олег Діденко, на його місце виходить 16-й номер Ігор Катеруша. Півзахисник міняє... Вірніше, захисник міняє півзахисника. Ну і ще одна заміна. 15-й номер Іван Куць залишив поле. І на поле вийшов Сергій Мандровський. А Сергій Мандровський – це вже форвард, тож підсилює як захист, так і свій напад. Головний тренер Нікополя Георгій Варжеленко. Отже, склад нікопольського клубу. У воротах номер 12 – Богдан Петриченко. Номер 18 – Василь Адаменко. Номер 13 – Роман Богочаров. Номер 8 – Ярослав Ботвинко. Третій номер – Микола Бужин. 11-й – Дмитро Люсік. Номер 4 – Віталій Слищенко. 6-й номер Ну і зараз ми бачимо, що один форвард замінив іншого. 15-й номер Іван Куць залишив поле, на його місце вийшов Сергій Мандровський. Номер 6-й – Максим Таряник. 17-й номер – Сергій Твердоух. Ну і грали у першому таймі Олег Діленко та Іван Куць. Їх замінили Ігор Катеруша та Сергій Мандровський. Запорізький «Металург». У воротах Ігор Варцаба, номер 91-й. 9-й номер Вадим Петров, 6-й Тарас Ковальчук, номер 4 Олександр Матвієв, 2-й номер Семен Дяченко, який зараз виконує функції капітана команди, 11-й номер Євген Підлипанець, 25-й Дмитро Крапивний, номер 10 Олексій Розуваєв, 8-й номер Олександр Зайналов, 23-й Вадим Воронченко. Під 99-м номером у першому таймі грав Дмитро Олійник, але, як я вже казав, зазнав наприкінці тайму пошкодження і його замінив Юрій Сачко. І ось зараз знову «Металург» в атаці. Вадим Воронченко навішував у штрафний майданчик, там на виході чітко зіграв Богдан Петриченко. Ну, я нагадаю, що сьогодні відбуваються ще два поєдинки. Поки що у горностаївці «Гірник» з Кривого Рогу перемагає місцевий «Мир». А ось у другому таймі матчу в Новій Каховці рахунок став 1-1. Реал Фарма зрівняла, відновила рівновагу в поєдинку з місцевою енергією. Реал Фарма, нагадаю, представляє Одесу. Тож тут 1-1, а в Горностаєвці 1-0. Гірник перемагає. Гірник – це основний наш конкурент. Він випереджає «Металург» на одне очко. Ну, а ми розраховували, що «Мир» таки зможе відібрати у нього бали для того, щоб «Металург» виходив на другу позицію в турнірній таблиці. А «Мир», нагадаю, в цій частині чемпіонату створив неприємності лідерам. Спочатку переміг «Кремінь», який займає перше місце в турнірній таблиці за рахунком 5-2, а потім і відчепив від гонки за друге місце «Херсонський Кристал», перемігши саме
в гостях. Тож, ну, поки що Гірник перемагає з рахунком 1-0. Ну, і зараз знову Тарас Петриченко ударом від воріт, сильно м'яча уперед на правий фланг. Там Семен Дяченко, наш лівий захисник, зупинив цю атаку, точніше спробу атаки, тому що взагалі металургівці не дають можливості своїм суперникам щось конструктивно збудувати у нападі. Великими силами йдуть у відбір. Зараз ми бачимо, Вадим Воронченко пресингував четвертого номера Віталія Слищенка. Вадим Петров на газоні. Тримається за гомілко стіп. Ні, все гаразд. Тому що якась епідемія травм у металурга в цій частині чемпіонату. Олександр Матвєєв спочатку зазнав пошкодження, потім Олександр Яровенко. Тепер Дмитро Олійник отримав розсічення на голові, залишив поле. 13-й номер Миру Роман Богочаров там намагався щось створити. Вадим Воронченко. Олексій Розуваєв, проти нього було двоє захисників. Ось довгий пас на Євгена Підлепенця, але там його випереджає Максим Таряник. Кутовий на користь запорізького металурга. Іде подавати з цього флангу. Традиційно у металурга виконує кутові Вадим Воронченко. Великими силами металург пішов у штрафний майданчик свого суперника. На лінію площини воріт робилася ця подача. Там боровся за м'яч, намагався пробити високий на зріст Олександр Матвєєв, центральний захисник, який традиційно підключається до атак металурга під час таких стандартів. Але там упоралася цього разу з нашим футболістом. Дмитро Крапивний. Олексій Розуваєв нам намагався боротися. Не зміг зачепитися за м'яч. Зараз він у боротьбу вступив Юрій Сачко. Проти нього порушує правила. Майже виграв цю боротьбу, але проти нього порушив правила Микола Бужин, так зупинивши рукою нашого футболіста. Семен Дяченко швиденько розіграв м'яча. Ну і зараз металург знову збудувати атаку. Вадим Воронченко. Семен Дяченко. І вперед на ривок на Олександра Зайналова. Регулярно намагаються наші футболісти вивести цього гравця на ударну позицію. Він так грає, бачимо, на вістрі. Знаходиться на лінії останнього захисника для того, щоб убігти. І зараз сьомий номер. Сергій Мандровський майже убігав сам на сам, але захисники наші вірно обрали позиції, заблокували його, не дали можливості продовжити атаку. Євген Підлепенець утримав м'яча. Знову Євген Підлепенець. Вадим Петров, але в нього з-під каті вибиває м'яча Роман Богочаров. Ось бачимо Вадим Петров на наших екранах. Наш надійний правий захисник. На його фланзі, ну, рівно як і на фланзі Семена Дяченка, взагалі як стіну побудовано, що не можуть футболісти нікопольського клубу перейти до атаки на цих позиціях. Черговий раз надають допомогу футболістам нікопольського клубу лікарі. Ну, лише двічі це було, на відміну від матчу з Кристалом, який проходив тут же на стадіоні Славутич-Арена. Якщо так пожартувати, то Юрій Сачко зараз. Вадим Петров проти нього в підкаті випереджає його футболіст Нікополя Дмитро Крапивний. Ну, я продовжу свій жарт, що у матчі з Херсонським Кристалом лікарі більше знаходилися на полі, ніж футболісти цього клубу. Постійно вони падали, постійно звали лікарів на допомогу. Ну, тут лише двічі виходили лікарі нікопольського клубу на поле, ну і надавали металургівці
допомогу Дмитру Олійнику. Ігор Варцаба з м'ячем, взагалі немає роботи в цьому матчі у нашого голкіпера, тому що чітко грають у захисті польові гравці. Далеко вийшов з воріт Богдан Петриченко. І навіть вибивав так, що навіть не зміг залишити м'яч у полі. Семен Дяченко вкидає за боковою лінією. Юрій Сачко. Дмитро Крапивний. Вадим Петров. Обійшов свого опонента. Ну і що? А от удар відверто не вийшов. Намагався здалеку пробивати. Розраховував застати зненацька голкіпера Нікополя Богдана Петриченка, але, ну, бачили, самі все бачили на ваших екранах, цей удар був, не вийшов удар у нашого захисника. Ну, це те, про що я казав, що вміє підключатися до атак Вадим Петров, і ми бачили, коли він ще грав на місці правого півзахисника, він регулярно у зв'язці з Вадимом Воронченком створював на цьому фланзі навантаження на захист суперників. Але зараз Олег Таран пересунув його на позицію правого захисника замість Євгена Корохова. Ну, Євген Корохов, до речі, є в заявці, він на лаві запасник, так що не виключено, що з'явиться на полі. Ну, я скажу, що лава запасних у Металурга виглядає так. Воротар 12-й номер Ігор Левченко, номер 96. Олександр Каплієнко, 17-й номер Дмитро Лихобабенко, 19-й Ілля Корнів, 5-й номер Едуард Сарапій, 7-й номер Олександр Яровенко, Юрій Сачко вже вийшов на полі, і також Євген Корохов, і ще один голкіпер Владислав Леонідов. Ну, і зараз за боковою лінією водитимуть м'яч футболісти Нікопольського клубу. Це Ігор Катеруша, захисник, який з'явився на полі вже у другому таймі. Ну, тут все спокійно, Тарас Ковальчук розряджає цю обстановку. Порушують правила проти Дмитра Крапивного. Штрафний удар. Тарас Ковальчук. Ще одна заміна у Нікопольського клубу. Поле залишив захисник Максим Таряник. На його місце вийшов 10-й номер Владислав Базалій. Це форвард. Тож розуміє наставник Нікополя Георгій Варжеленко, що втрачати, можна сказати, нічого, і розраховує забити хоча б гол престижу. Юрій Сачко в центр на Олександра Зайналова, той далі на Олександра Олексія Розуваєва. Повертає м'яч Олексій Розуваєв у штрафний майданчик суперник, але Олександр Зайналов до цього м'яча не встиг. І Богдан Петриченко сильно вперед. Там кремезний Олександр Матвієв спокійно розібрався в цій силовій боротьбі, яку йому намагався нав'язати сьомий номер Сергій Мандровський. Вадим Воронченко, автор другого м'яча у ворота футбольного клубу «Нікополь». На правому фланзі йде така боротьба. Обіграв одного з наших футболістів. І ось перший гострий момент, але бачили, що у притул розстрілював ворота Металурга футболіст Нікополя, але і тут чітко надійно зіграв Ігор Варцаба, ногою відбивши цей удар у кут воріт. Ну і зараз знову намагаються нікопольчани атакувати, але тут вже передача була відверто невдалою. Ігор Варцаба, який щойно був героєм епізоду, витягнувши цей удар у притул після прострілу. Бачимо, як навантажують захист Нікопольського клубу футболісти Металурга, постійно пресингуючи на чужій половині поля, не даючи можливості розгорнути атаку. І зараз ось порушення правил проти запорізького футболіста. Штрафний удар зі своєї половини поля. І сподіваємося, що ми ще побачимо забиті м'ячі в цьому поєдинку. Розіграли м'яча запорізькі футболісти. А, до речі, змінився рахунок в матчі в Новій Каховці. Ну, Юрій Сачко у порожні ворота. Рахунок стає
вже непристойним. 3-0 Металург виходить уперед. Точніше, збільшує свою перевагу. Скористався помилкою футболістів Нікополя Юрій Сачко. І нічого тут йому не залишалося, тільки відправляти м'яча у порожні ворота. 3-0 Металург перемагає футбольний клуб Нікополь. Ну, а я вже казав, що змінився рахунок у новій Каховці. Енергія вийшла уперед за рахунком 2-0, 2-1 в матчі з одеською Реалфармою. Знову з центру поля змушені були розпочинати футболісти з Нікополя. Але знову атака зірвана. Все гаразд. Тарас Ковальчук з Вадимом Петровим. Той в центр на вільне місце на Олександра Матвєєва. Той далі на Семена Дяченка. Знову Олександр Матвєєв. Дмитро Крапивний. Там Вадим Воронченко боровся за м'яча, не зміг його утримати. Ось так намагалися вивести на ударну позицію Сергія Мандровського. Але там Олександр Матвєєв все бачив і спокійно перехопив цю передачу. І ось закидання таке на Євгена Підлипенця. Ну що, утримає він м'яч? Ай, м'яч, здається, влучив у руку. Так, боковий арбітр саме це фіксує, порушення правил, на жаль. Хоча була перспектива для розвитку цієї атаки, виходу сам на сам Євгена Підлипенця. Активно він сьогодні діє, ну, як і традиційно, коли виходить на поле. На правому фланзі півзахисту постійно бореться за м'яч, постійно намагається відірватися, обігрує своїх опонентів. Тож футболістам Нікополя треба дуже уважно стежити за цим гравцем, який може створити неприємності. Олександр Матвєєв сильно вперед. І знову ми бачимо, Євген Підлипенець набирає швидкості, хоча, ну, досить таки безнадійний цей ривок був, але йшов футболіст до кінця. Ну, як, в принципі, це роблять усі гравці Металурга, вони постійно борються до останнього, навіть у найбільш безнадійних ситуаціях. Ну і це приносить свої результати. Як сьогодні ми бачимо, вже 3-0 на користь запорізького клубу. Семен Дяченко поборовся з Дмитро Крапивний, але футболісти Нікопольського клубу розвивають атаку правим флангом. Ні, вже не розвивають, тому що Тарас Ковальчук все бачив і зупинив цю атаку. Вадим Петров на правому фланзі. Так, його пресингує Сергій Мандровський. Ну так, віддавав Олександр Матвієв м'яча головою, тож Ігор Варсаба міг брати м'яча в руки. Розрядив ситуацію. Тепер атака вже лівим флангом від Металурга. Невдала передача на Вадима Воронченка. Але Олександр Зайналов, бачимо, постійно пресингує своїх опонентів. Постійно в русі він знаходиться. І бачимо, що повний сил, швидкість не зменшується. Це каже про дуже гарну фізичну готовність цього футболіста. Що рахунок 3-0 на користь Металурга. Я нагадаю, що ви дивитесь поєдинок 25-го туру Чемпіонату України серед команд другої ліги. Металург Запоріжжя, футбольний клуб Нікополь. В ефірі телеканалу Z, який демонструє цей матч онлайн. Євген Підлипенець двох вже обіграв. Ні, утримав м'яч, дивіться. Олександр Зайналов розстрілював ворота Нікопольського клубу, але тут вийшов з воріт, перекрив сектор для обстрілу для нашого футболіста. Богдан Петриченко надійно зіграв цього разу цей футболіст. І Металург буде подавати кутовий. Його йде виконувати Олександр Зайналов. В цьому поєдинку саме він з лівого флангу атаки Металурга виконує цей стандарт. І знову бачимо, скільки футболістів Металурга у штрафному майданчику. Той же Олександр Матвєєв підключився. Завдяки своєму зросту він може поборотися за м'яч на другому поверсі. Ну, Юрій Сачко, Вадим Воронченко заблокували його удар. Ай-яй-яй,
віддавав передачу на Тараса Ковальчука. Олексій Разуваєв трохи-трохи не дійшов до нього м'яч. Але знову кутовий удар, бачите, затисли металургівці своїх суперників у штрафному майданчику. Ну що, цей тиск має призвести до четвертого голу. Знову Олександр Зайналов пішов подавати. Навішував на... Ось те, про що я казав. Олександр Матвієв високо вистрибнув, пробував у кут воріт і знову врятував свою команду Богдан Петриченко. Вже третій поспіль кутовий від Олександра Зайналова на лівому фланзі атаки «Металурга». Здається, заміна у складі «Металурга» буде. Хто там зараз, подивлюся, вийде на поле. Ну, поки що подивимося. Ні. Зупиняється. Гра. Поле залишає Олексій Разуваєв. На його місце виходить Дмитро Лихобабенко. Це також футболіст атакуючого плану. Хоча на зріст невеличкий, але дуже швидкісний. І володіє дриблінгом. Тож зараз Олег Таран ще більше збільшує навантаження на захист свого суперника. Дмитро Лихобабенко. Ось поле залишає Олексій Розуваєв. Дуже непогано попрацював в цьому матчі. На своїй позиції центрального півзахисника постійно вишукував варіанти для того, щоб віддати передачу, для того, щоб вивести своїх. І ще одна заміна на поле з'явиться зараз. Олександр Каплієнко. Ну, це футболіст, який грає на лівому фланзі. Кого він замінить? Дмитро Крапивний залишає поле. Ну, Дмитро Крапивний грає в центрі півзахисту. Тож будуть якісь перестановки в ігровій схемі «Металурга». Подивимося, хто, ну, скоріш за все, Олександр Каплієнко піде на свій улюблений лівий фланг. Чергова подача. І Олександр Каплієнко зараз тільки з'явився на полі, вже намагався пробити, але не пройшов цей удар скрізь таку стінку захисників. Ще чергова передача. Там, он бачили, Тарас Ковальчук майже на місці центрального форварда опинився. Не дійшла до нього передача. М'яч залишив межі поля за лінією воріт. Тож удар з лінії штрафного майданчика виконувати з лінії воротарського майданчика. Вибачте, буде. Так, кілька хвилин провели металургівці у штрафному майданчику суперника. Три кутових. І двічі від неминучих голів рятував свою команду кіпер Нікополя Богдан Петриченко. Ну, зараз з виходом Дмитра Лихобабенка, я думаю, що цей тиск ще більше зросте. Тож є таке сподівання, що 3-0 – це не остаточний рахунок в цьому матчі. Юрій Сачко там боровся за м'яч. Вадим Петров для того, щоб розширити фронт просування вперед, відіграв на Ігоря Варцабу. Так, ну, ризиковано загрався, що наш футболіст у безпосередній близькості до свого штрафного майданчика, але все обійшлося. Вадим Петров – кидання м'яча за бокової лінії. Олександр Каплієнко на свого теску Матвієва. І Вадим Воронченко. Немає положення поза грою? Ні, ні. Є положення поза грою. Піднято прапорець бокового арбітра. Трохи випередив події наш футболіст. А я дивлюся, що в Новій Каховці там справжня драма розгортається. Реал Фарма знову зрівняла рахунок. 2-2 вже. І зараз Металург лівим флангом розпочинає атаку. Олександр Зайналов. Ні, вибачте, то Дмитро Лихобабенко. Юрій Сачко. Відібрали нікопольчани м'яча у наших футболістів. Там уперед на єдиного форварда. Ну і Олександр Зайналов убігає.
ні, в останню мить таки захисники змогли відіграти м'яча на кутовий удар. Ну і зараз Олександр Зайналов піде, як завжди, виконувати його з лівого флангу атаки Металурга. І знову стягується важка артилерія запорізького клубу. Бачимо і Тарас Ковальчук у штрафному майданчику, і Олександр Петров, який у минулому епізоді міг забивати. І знову подача на Олександра Матвєєва. Ну, я, здається, як такий пророк. От кажу, що має бути цей гол. І Олександр Матвєєв робить рахунок 4-0. Ударом головою під стійку вкладає м'яча. Без варіантів для Богдана Петриченка. 4-0. Центральний захисник Металурга продовжує трощити Нікопольський клуб. 4-0 Металург попереду. Цей матч ви спостерігаєте у прямій трансляції на телеканалі Z. Четверте вже футболісти Нікополя розпочинають матч з центру поля. Ігор Катеруша був на лівому фланзі, тут віддав на Дмитра Лісика. І зараз Сергій Мандровський, один з форвардів Нікопольського клубу. Але там наші футболісти його чітко тримають, не дають йому можливості щось створити. Вадим Петров праворуч на Євгена Підлипенця. Тарас Ковальчук. Олександр Каплієнко. Знову Ковальчук. Так, здається, що таки відбулися зміни у складі, у тактичній схемі Металурга. Бачимо, що зараз на місці Олександра Матвєєва грає. І ще один навіс. Ай, стійка воріт. Ну, Дмитро Лихобабенко під удар був. Підскокував до нього м'яч, але щось, здається, не очікував він такого щастя. І відбулося те, що відбулося. І зараз заміна у складі Металурга. Поле залишає автор другого м'яча у ворота Нікопольського клубу Вадим Воронченко. На його місці виходить Євген Корохов. Потужно відпрацював сьогодні Вадим Воронченко і збільшив свій гольовий рахунок в цьому чемпіонаті до 9 м'ячей. Тож заслужено має право піти на відпочинок. Металург кидає м'яча за бокової лінії. Олександр Каплієнко. Такий довгий пас на Євгена Підлипенця. Цього разу не зміг він зачепитися за м'яч. Євген Корохов на своєму правому фланзі. Ну, ми бачимо, що після того, що як закріпився на правому фланзі захисту Вадим Петров, Євген Корохов, коли виходить на поле, займає місце в районі півзахисту. Тож от Євген Корохов вже боровся за м'яч на своєму правому фланзі. Тож виходить, що Євген Підлипенець займає місце правого нападника. Півзахист тут закриває Євген Корохов. Ну і в захисті, звичайно, Вадим Петров на правому фланзі. Така розстановка Металурга на цій частині поля. Сімдесят третя хвилина матчу, рахунок 4-0 на користь Металурга. І нагадаю, що коли забили Семен Дяченко та Вадим Воронченко у першому таймі, і в другому таймі Юрій Сачко та Олександр Матвієв довели рахунок до розгромного. 4-0 попереду запорізький Металург в 25-му турі чемпіонату України серед команд
другої ліги. Таке дрібне порушення в центрі поля. Будуть розігрувати цей м'яч футболісти з Нікополя. Ось бачимо ми Дмитро Лихобабенко. Судячи з усього, буде традиційний сильний навіс в район штрафного майданчику. Такий удар з далекої відстані намагався зробити футболіст Нікопольського клубу, але рикошетом м'яч прийшов в самісінькі руки Ігоря Варцаби. Єдиного разу він вступив у гру для того, щоб врятовувати свої ворота. Упор його розстрілював Сергій Мандровський, але Ігор Варцаба цією ситуацією упорався, залишивши свої ворота сухими. Знову металургівці йдуть пресингувати на половині поля суперника. В таких умовах дуже важко розгорнути якусь атаку. Сергій Мандровський. Не зрозуміли один одного футболісти Нікопольського клубу м'ячу металургівців. Вадим Петров. Вивести на прорив Дмитра Лихобабенка. Трохи не дійшов м'яч до цього футболіста. Знову м'яч у футболістів Нікополя. Діагональ на лівий фланг на 10-го номера Владислава Базилея. Здається, чи не вперше він отримав м'яча після виходу на поле. Ну так, дійшли до штрафного майданчика, але тут їх зустріли і змушені футболісти Нікополя знову відходити назад, щоб розпочинати з більш вільного простору свою атаку. Пробували лівим флангом, нічого не вийшло. Тепер на правому. І на правому та ж сама ситуація. Така передача на лінію штрафного майданчика. Там двоє захисників Металурга спокійно упоралися з цим епізодом. Євген Підлипенець завадив отримати м'яча. Ну що, набирайте, буде набирати швидкість. Ні, не вдалося цього разу обіграти йому 17-го номера Сергія Твердоуха. Юрій Сачко легко на місці обіграв Владислава Базилея, але далі атака Металурга зупинилася. Ну і Нікополь нічого не зміг зробити, тому що Вадим Петров спокійно прорахував ситуацію і зупинив цю атаку, вибивши м'яча за бокову лінію. Віталій Слищенко. Дмитро Люсик уперед, там знову спокійно захисники Металурга упоралися з цією ситуацією. Олександр Каплієнко на свого теску Матвєєва, тут далі праворуч на Семена Діченка. Знову Олександр Каплієнко, діагональ на Євгена Підлипенця. Ні, в боротьбі не зміг він втримати м'яча, випустив за бокову лінію. 77-ма хвилина цього поєдинку. Рахунок 4-0 на користь запорізького Металурга. Зараз ми бачимо лаву запасних Металурга. На передньому плані Ігор Левченко, другий голкіпер у складі Металурга. Тарас Ковальчук обігрався з Олександром Каплієнком. Спокійно не поспішають зараз гравці Металурга, тому що результат вже, можна сказати, зроблено. Я щось не пригадую, щоб колись можна було відіграти 4 м'ячі, та саме за такої ситуації на полі, за майже тотальної переваги Металурга. Знову футболісти Металурга змушені надавати допомогу лікарі. Нікополь, незважаючи на взагалі безнадійні ситуації, все ж таки продовжує опиратися, влаштовує боротьбу. Євген Корохов зазнав пошкодження. Повертається на поле. Сподіваюся, що повертається на поле.
Ні, поки що залишається за межами. Ну, боляче, звичайно, отримати такий удар. Ми бачимо капітана команди Нікопольського клубу Сергія Твердоуха. Ні, все гаразд, Євген Корохов. Хоча й шкодильгає трохи, але залишився у грі. Знову сильно вперед. Тут нам намагається набрати швидкість Сергій Мандровський. Ліворуч на Миколу Бужина, той навішує на дальній кут воротарського майданчика, але передача була надто неточною. Ударом від воріт м'яча вводитиме у гру Ігор Варцаба. Наш голкіпер, який сьогодні в єдиному епізоді, в якому змушений був попрацювати, врятував свою команду від м'яча у власні ворота. Тарас Ковальчук. Ну, це тренер Нікопольського клубу Георгій Варжеленко. Тарас Ковальчук отримує м'яча від Олександра Матвієва. І знову вперед на прорив на Євгена Підлипенця. І знову правим флангом намагається розвинути атаку. Там Євген Підлипенець і Олександр Зейналов. Але щось не змогли отримати м'яча. Зараз Олександр Каплієнко ліворуч на Дмитра Лихобабенка. Входить у штрафний майданчик. Ну, тут же троє футболістів його заблокували. Але дивіться, відібрав таки м'яча, поборовся, відібрав і заробив кутовий для своєї команди. А чим загрожують кутові? В цьому матчі ми вже бачили на прикладі Олександра Матвієва, який зробив рахунок 4-0 саме після подачі Олександра Зайналова з кутової позначки. Але ні, зараз вирішили розіграти швиденько. Семен Дяченко. Ну, так, позиція була зручна для удару. Що й робив наш захисник, наш другий номер, який сьогодні виконує функції капітана команди. Але удар вийшов трохи неточним. 81-ша хвилина матчу, 4-0 «Металург» попереду в поєдинку з футбольним клубом «Нікополь». Так, не дуже гарний настрій у Богдана Петриченка. 4 м'ячі йому довелося витягувати сітки власних воріт. Знову зімкнення там. Олександр Каплієнко боровся за м'яч. Але там нічого небезпечного не було. Звичайне ігрове зіткнення. Тут все гаразд. Ми бачили, що Олександр Каплієнко підійшов, ще вибачився. Тож все спокійно. Ще в цьому матчі жодного гірсичника не було. Вадим Петров. Олександр Каплієнко розібрався так на п'ятачку одразу з двома захисниками Нікополя. Євген Корохов бачив, що там намагається зробити ривок Дмитро Лихобабенко, віддавав на нього м'яча, але перехопили цю атаку футболісти команди гостей. Вадим Корохов поборовся, залишив м'яч у команді. І на вихід Дмитро Лихобабенко. Ні. Далеко вийшов з воріт Богдан Петриченко, перехопив м'яча, хоча дуже небезпечно виводили на ударну позицію партнери нашого форварда. Тарас Ковальчук. З Юрієм Сачком відігрався і знову побачив, що є можливість для прориву когось футболістів «Металурга». Дмитро Лихобабенко поборовся за м'яч. Бачимо, в кожному епізоді цей футболіст бореться за м'яч до останнього. Цього разу м'яч пішов за межі поля, за лінію воріт. Удар від воріт виконав Богдан Петриченко. Ну, дивіться, наскільки великими силами «Металург» застосовує колективний відбір м'яча на половині поля свого суперника. Іван Корохов, Тарас Ковальчук, дивіться, вже опинився на місці в нападі. Євген Корохов, ну, блискучий пас йому віддавав Тарас Ковальчук, але не готовий виявився цей футболіст до
прийому м'яча, а так вже спокійно міг бути рахунок 5-0. Чергова заміна у складі нікопольського клубу. Виходить на поле 14-й номер Ерік Бейєр, півзахисник. Кого він замінить? Кого він замінить? Роман Богочаров покидає поле. На нього місце виходить 14-й номер Ерік Бейєр. Ну і штрафний удар. Дмитро Люсік також без витівок уперед, навісом, але там Олександр Матвієв. Олександр Матвієв сьогодні не перевершений на другому поверсі як у захисті, так і у нападі. Ми пам'ятаємо чудовий гол, який він забив після подачі кутового Олександром Зайналовим, зробивши рахунок 4-0. І Металург знову в атаці. Знову Дмитро Лихобабенко відкидав під удар на Євгена Підлипанця, не вийшов це трохи цей пас. Трохи поквапився наш футболіст. Зараз Нікополь чергову спробу побудувати атаку розпочинає. Ми бачимо, наскільки щільно футболісти Металурга перекривають усі вільні зони. Владислав Базалєй там намагався обіграти Едуарда Петрова, але не зміг втримати м'яча в межах поля. Удар від воріт, який буде виконувати Ігор Варцаба. 85-та хвилина матчу. Металург попереду 4-0. Ви спостерігаєте цей поєдинок у прямому ефірі на телеканалі Z. Так, ось Ігор Варцаба. Зараз встановлює м'яча. Так, зараз вирішив швиденько розіграти з Тарасом Ковальчуком. Вибачте, з Вадимом Петровим. Олександр Матвієв, Тарас Ковальчук, Вадим Петров. Ай-яй-яй, втратив м'яч, а ні. Тільки втратив, але одразу виправив свою помилку. І знову за бокової лінії вкидання м'яча запорізьким Металургом. Це я дивлюся, цікаво, що ж там робиться у Горностаєвці. Що ж там робиться у Горностаєвці? Зник мобільний інтернет чомусь. Ладно, подивимося потім. А зараз он Юрій Сачко, ми бачимо, пресунував свого опонента там. І дивіться, таки відібрав м'яча з другої спроби Дмитро Лихобабенко. Ось вільний Євген Корохов. Майданчик входить у штрафний майданчик. І зовсім непристойним 5-0. Бачили, як блискуче зіграв у цьому епізоді Євген Корохов. Увійшов у штрафний майданчик, змістився в центр, обдуривши свого опонента, переклав м'яча під ліву ногу і прицільно поклав м'яча у лівий від себе кут воріт. 5-0 попереду Металург. Євген Корохов, хоча з амплуа захисник, але зіграв на цій позиції як справжній форвард. Класично просто обіграв свого опонента. І рахунок стає 5-0 на користь запорізького Металурга. Вп'яте розпочинають центру поля футболісти Нікополя. Ну, ми розуміємо, який у них зараз настрій, так? 5 м'ячів. Але дивіться, все ж таки намагаюся щось створити у нападі, але Сергій Мандровський не зміг віддати передачу своєму партнерові, тому Семен Дяченко вкидає м'яча за бокової лінії. 88-ма хвилина матчу, 5-0 Металург попереду. І зараз ще подивимося, скільки додасть арбітр у другому таймі, тому що були зупинки, надавали лікарі допомогу футболістам обох команд. Євген Підлипанець на лівому фланзі вже. Положення поза грою у Дмитра Лихобабенка. Ось Євген Підлипанець був зараз на ваших екранах. Вільний удар, там Олександр
Дмитро Лихобабенко намагався так налякати свого опонента. Ну, потім відійшов на 9 метрів, які положені під час розіграшу стандартних положень. На вихід. Досить-таки небезпечно віддавали м'яча на вихід Сергію Мандровському. Міг убігати, але тут прорахував ситуацію Ігор Варцаба. Вийшов спокійно згорід, забрав м'яча, ліквідував небезпеку. Як завжди, спокійно, надійно. Олександр Матвієв праворуч, ліворуч, вибачте, на Семена Дяченка. Олександр Каплієнко тут прийшов на допомогу. Проти нього Сергій Мандровський намагається пресингувати. Але тут все спокійно. Семен Дяченко. Іван Підлипанець, вже бачимо, змістився на лівий фланг після того, як вийшов на поле Євген Корохов. І зараз він грає у зв'язці там з Дмитром Лихобабенком. Тарас Петриченко. Дуже багато роботи у нього в цьому матчі. В деяких епізодах рятував команду. Але 5 разів йому все ж таки довелося витягати м'яча з сітки власних воріт. І зараз Вадим Петров перехоплює м'яч. Юрій Сачко. Ще один автор забитого м'яча в цьому поєдинку. Пам'ятаєте, як прикро помилилися футболісти Нікопольського клубу в своєму штрафному майданчику. Юрій Сячко підібрав м'яча і відправив його у порожні ворота. Євген Підлипанець у стінку відігралася. Євген Підлипанець, ну, трохи не зміг. Але, ну, дивіться, що це робиться. Євген Підлипанець таки досягає свого. Якимось чином, такому акробатичному якомусь кульбіті. Здавалося, ну все, атака зупинена. Зупинилася атака, нема чого робити. Але все ж таки Євген Підлипанець знайшов якусь шпарину і закинув м'яча у ворота футбольного клубу «Нікополь». 6-0. 6-0 «Металург» виграє у футбольного клубу «Нікополь» у цьому поєдинку 25-го туру чемпіонату України серед команд другої ліги. Взагалі вирішили декласувати свого суперника цього разу футболісти «Металурга», але бачимо, яка перевага, на якій потужній ході зараз грає запорізький клуб. Сергій Мандровський. Це, до речі, він і був тим єдиним футболістом, який створив одну неприємність для Ігоря Варцаби. Але наш воротар таки з цим впорався, коли Мандровський пробував після прострілу у кут воріт, але там Ігор Варцаба ногами зміг відбити цього м'яча. Тож цифра напроти назви «Металург» на табло не змінилася. Як була нулем, так і залишилася. І зараз «Металург» знову намагається провести атаку. Що там, положення поза грою? Шість-нуль попереду «Металург». І чуєте, що скандують вболівальники? 6 м'ячів вже побувало у воротах суперника, але їм все мало, давайте ще. Хоча тут часу залишилося, додано 3 хвилини у другому таймі. Ну, за такого розкладу, знаєте, я не думаю, що хтось дивується, якщо у ворота Нікополя залетить ще й 7-й м'яч. Розпочинає Сергій Мандровський. Ігор Катеруша, захисник, який з'явився на полі у другому таймі. Знову Сергій Мандровський вишукує можливості для передачі вперед, але там захисники «Металурга» все перекрили. Євген Підлипанець вже відпрацював і у захисті, але тут порушення правил зафіксував арбітр цього матчу Максим Пономаренко з Одеси. Штрафний удар дуже далеко до воріт. Ну, ми вже спостерігали, яким чином виконують такі стандарти футболісти Нікополя. Без витівок, навіс у район 11-метрової позначки. Цього разу це буде виконувати Микола Бужин, третій номер. Ай, не зрозуміли один одного футболісти «Металурга». Все-таки небезпечний простріл, але тут все спокійно. Іван Підлипанець, ну що, убіжить? Бачив, що відкривається Олександр Каплієнко, намагався віддати у розріз передачу, але не пройшов цей пас. Знову Катеруша вперед на Сергія Мандровського, але
ні той у положенні поза грою опиняється. І за меж штрафного майданчика, ну, скоріш за все, Ігор Варцаба. Ні, вже не буде вводити м'яч у гру, тому що лунає фінальний свисток арбітра матчу Максима Пономаренка, який повідомлює нам те, що запорізький «Металург» в матчі 25-го туру чемпіонату України в другій лізі серед команд групи «Б» здобуває більш ніж переконливу перемогу з рахунком 6-0 над футбольним клубом «Нікополь». Блискуча гра, блискучі голи на будь-який смак забивали футболісти «Металурга» і заслужено йдуть отримати подяку від своїх уболівальників, тому що зіграно було цього разу взагалі без усіляких питань. Блискуча перемога «Металурга» 6-0. І команди йдуть вже у роздягальню. А я нагадаю, що наступний поєдинок на стадіоні «Славутич-Арена» відбудеться 20 травня. Тож ми тоді з вами і побачимося. Знову телеканал «Z» транслюватиме цей поєдинок у прямому ефірі. Ну і, звичайно, вболіватимемо за запорізький «Металург». До побачення, до нових зустрічей в ефірі. З вами працював коментатор Дмитро Попов. Нагадаю, що ефір на телеканалі «Z». І побачимося. До побачення.